Підключайтесь до інтернет-телебачення від НТК-провайдер та переглядайте улюблені телеканали в HD-якості на будь-якому пристрої. Телефонуйте 0800 21 81 71. Коломиянина Віталія Носкевича нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно. 35-річний військовий загинув на сході від кулі ворожого снайпера 22 жовтня 2019 року. Відзнаку вручили батькові Віталія Носкевича. Нагородження орденом за мужність здійснюється указом президента України. Всі ви знаєте, яка йде війна на сході. Наші воїни Прикарпаття з честю несуть свій обов'язок, виконують. Це приклад мужності, героїзму. На жаль, не всі повертаються додому. Указом президента України від 21 січня номер 19 Носкевича Віталія Михайловича нагороджується орденом за мужність третього ступеня посмертно. Прошу батька піти отримати нагороду.